Мистецтво на лінії фронту. Відомий харківський художник створив кілька муралів на позиціях українських військових. Просто на лінії розмежування. Усе бачив Геннадій Вівденко. А далі тут не ступала нога репортера. Потрапити в цей міні-музей непросто і пускають далеко не всіх. Проте мистецтво того варте. На залишках напівзруйнованих будівель, що тепер слугують бойовими укріпленнями, створені так звані мурали. Мурали, вони з'являються не лише тільки в мирних українських містах. Там воно називається стріт-арт, а тут на передовій, напевне, це можна назвати war-art. Тому що українські воїни також потребують сучасного мистецтва. З отвору від снаряду на цьому витворі видно сумнозвісний терикон-крокодил. Наші військові нещодавно повністю знищили вогневі точки противника. До них метрів 400. На муралі суворий, але обнадійливий надпис. Інший мурал на стіні колишньої ферми. Тепер тут військове укріплення. Чоловік теж, опять же, рішив оставити нам, як говориться, своє впечатлення о всіх цих событиях. Тут ящики, на ящиках міни. Опять же, ящики, подобие ракеты, это тоже подобие ракет. Это его задумка, что он нарисовал, написал, всем нравится. Все приходят, фотографируются. Ця позиція має позивний «Ферма». До війни тут було потужне аграрне виробництво. Місяців зо три тому 24-та королівська бригада імені короля Данила відбила ці позиції у противника. Три тижні тому, у період відносної тиші, сюди приїхав відомий харківський художник Гамлет Зінковський. Він створив ряд муралів у Харкові та Одесі, виставлявся у київському Пінчук-арт-центрі, був представником України на Венеціанському бієналі. Тепер його роботи на передовій. Тут, як говориться, філософська надпись. Але найлютіша зброя в наших добрих серцях. Як сказано в писанні, не силою фізичною должен бути силен чоловік, а силою духовною. Сам Гамлет Зінковський від коментарів щодо своєї виставки на околиці окупованого Донецька відмовився, наслідуючи практику відомого англійця Гордона Бенксі. Самі ж бійці ретельно зберігають надбання сучасного мистецтва на передовій. Це своєрідне фронтове бієналля. А ми сказали, що ми сюди нікого підпускати не будемо, щоб ви портили произведення іскусства. Геннадій Вівденко, Богдан Саврудський, Антон Чиженко. Новини телеканал Інтер із Донецької області.